15 авторів із різних регіонів України створили книгу з 15 історій життя вимушених переселенців із Криму та Донбасу. 155 сторінок болю, стійкості та надії, вірності та зміни своєї професії назвали дуже символічно. Знедолені – нездоланні історії переселенців. Адже вижити, як виявилося, було можливо лише не опустивши руки. Однак з самого початку книга мала зовсім іншу назву. Коли проєкт розпочинався, то він йшов під таким заголовком «Історії успішних переселенців». І слово «успішних», чесно кажучи, от як каже ваше покоління, стрьомного було, тому що я не розумію, що це успішний переселенець. То оце успішні, вони пішли і залишилася лише оця назва. Це люди, які встояли, дехто продовжує свою справу, дехто почав зовсім нове щось робити. Це люди, які потрібні там, де вони зараз живуть. Одна з історій про Тетяну Гладкову з Донецька та громадську організацію «Сили майбутнього», керівником якої вона зараз є. Бо таких, хто зміг привести до ладу своє життя, багато. Тих же, хто і сам стає на ноги та ще знаходить час, сили та кошти допомагати іншим вимушеним переселенцям – одиниці. В цілому, це просто історія про те, що потрібно діяти, а не чекати, коли хтось за тебе щось зробить. Не более того, и на своем примере, и других историях, чтобы каждый понял, что только в наших руках находится наша судьба. Журналістка Наталя Адамович – одна із співавторок видання. Розповідає, що готують уже другий том. Адже обирати поміж великої кількості історій було важко. Кожну з них варто розповісти. І для підтримки інших переселенців, і для діалогу авторів із владою та корінним населенням. Найголовніше в цій книзі, що переселенці не абуза, а сильніший потенціал. Сильнейший потенциал, его надо видеть, и не каждый на это способен. Действительно, эту силу надо использовать. Да. Прочитати книжку можна за посиланням, яке ви бачите на екрані. Адже весь наклад розповсюдять виключно серед переселенців та журналістів. Вже у кінці тижня решта примірників їде до Чернігова. Анастасія Фесюра, Олександр Височий, новини 9 каналу.